Добрий день, в ефірі програма «СМС. Супермузичне спілкування». 26 квітня є трагічною сторінкою в нашій історії. 30 років тому сталася найбільша техногенна аварія світу – Чорнобильська катастрофа, яка забрала життя понад 15 тисяч людей. Тож, сьогоднішній ефір хочемо розпочати з шанування їх пам'яті. Не питай, чому птаха так дивно підрізані крильця, і чому не летить він в недавно квітучі сади. Там колишемо туся колиску, у якої чорні їбильця, в ній Чорнобиль залишив свої невиправні сліди. Там колишемо Чорнобиль залишив свої невиправні сліди. Не дивусь, який дощ пролили тоді ядерні хмари, і посивіла то поля, благала у неба на взрив. Відверніть або знаю, чи винесе він ще один геноцид. Відверніть обоги від народу, рідну атомну кару, бо не знаю, чи винесе він ще один геноцид. Нас травили роками, Сибіром, мовчанням, гулагом, і дивувались, мабуть, чому вони досі стоять. А тепер сховають в країну під прогнилим давно саркофагом, і на пам'ять героям на Прип'яті сотні розп'ять. А тепер сховають в країну під прогнилим давно саркофагом, і на пам'ять героям на Прип'яті сотні розп'ять. Ніхто тих розп'ять не побачить, лиш мати в розпуці. Задалеко зайшов у гордині технічний прогрес. А у зоні відчуження в хаті бабця в полиняній хустці щовечора молить за спокій на кожній АЕС. А у зоні відчуження в хаті вечора молить за спокій на кожній АЕС. Не питай, чому птаха так дивно підрізані крильця, і чому не летить він в недавно квітучі сади. Там колишемо туся колиску, у якої чорні їбильця, в ній Чорнобиль залишив свої невиправні сліди. Там колишемо туся колиску, у якої чорні їбильця, в ній Чорнобиль залишив свої невиправні сліди. Прошу вітати у нашій студії гостей. Поруч мене Руслана Калина, співачка, професор, викладач консерваторії, заслужений діяч естрадного мистецтва України. Також Марія Ковтонюк, співачка, студентка консерваторії, Микола Дорош, концертмейстер. Добрий день. Добрий день. Я знову ж таки нагадую, що ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Зрозуміло, що день складний, тому що і страсний тиждень, і страшна трагедія, яка сталася 30 років тому, ми не можемо цю тему оминути, і впевнено, в кожного українця це такий певний біль, тому що в всякому разі, так чи інакше, чи то в родині, чи то серед знайомих були ті люди, які ліквідовували ту катастрофу, які постраждали внаслідок неї, і впевнено, декілька слів ви теж додасте до цієї. Ну, я хочу сказати, що це така пляма в нашій, як то кажуть, в житті.
І страшна ця трагедія. Я згадую себе, була тоді в 8 класі, як прийшла наша завуч і сказала: «Діти, біжіть додому, закривайте вікна і сидіть, бо страшна трагедія сталася». І до сих пір я тільки не могла зрозуміти, чому, що, ніхто нам не пояснив, тільки це так згадую про це все. Також моя свекруха була там, ну, вже після цієї, вона допомагала, вона лікар, вона теж багато, ну, тепер з здоров'ям теж є проблеми. Всі, хто, на жаль, там побував, безслідно це не пройшло і не пройде, тому що навіть і кого не було там, воно все одно проходить через це. І дуже складно, сьогодні багато слухала і по радіо програми, дуже боляче, і ще так співпало Страсний тиждень з цією датою, ну якось так накладає, знаєте, задуматися над тим всім, чому це так, чому, щоб люди трошки думали, бо дивлячись, ніхто ні за що не хоче відповідати, оця халатність, оця безвідповідальність десь в якійсь мірі когось. Тут задіяно багато людей, звичайно, що це все сталося. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. Дуже шкода, що так сталося, ну, мусимо з цим жити. Ну, і пам'ятати тих людей, які жертвували своїм життям, які ті два енергоблоки перекривали і намагалися, аби радіації було хоча б трошки менше. Тому що викиди були страшенні, і навіть в порівнянні з тими ядерними зброями, які були викинені чи на Хіросіму, чи на інші, так, то так, це є... Дрібниця в порівнянні з тим, що став Чорнобиль для світу це зрештою. Це наша біль така. В всякому разі, кажуть, що тих, хто співає, двічі молиться, і зрозуміло, тому в такому ключі і є наші програми цього тижня. Ми слухаємо класичну музику, ми слухаємо страсні композиції, і знаю про те, що ви теж у вашій і в консерваторії, і в вашій студії музичній, і, власне, в власному репертуарі теж є чимало духовних композицій. Розкажіть про репертуар. Ну, це моя улюблена тема, я люблю духовні твори. Знаєте, кажуть, якщо Бог дав голос, оце не просто, це Божа іскра, дав можливість тобі працювати, то ти маєш не тільки співати для людей, а також для Бога і робити ці програми. Це не кожному також і вдається, це треба дуже відчувати, духовно відчути цей твір, щоб передати. Якраз оцей період, коли йде от піст, мені дуже приємно, дуже. Я люблю от послухати духовні твори, поспівати, відчути, побути на одинці з Богом. От я завжди кажу, порозмовляти з ним. Бо це спів, це є мова, це розмова з Богом. І коли є можливість така, що ти можеш собі це дозволити, тому що... Ну, і пережити, передати. Так, і заспівати. Це, хоча я завжди кажу, співати молитву людина може люба. Навіть яка і не має водоповіданих, наприклад, там діти і люди, які в церкві співають. Це, ну, не важливо. Важливо, як ти це робиш, і з яким настроєм, з яким проханням, з яким відчуттям ти це робиш. Ну, тому в нас це однозначно, що в репертуарі має бути. У вас є композиція «Аве Марія». Вона є в різних інтерпретаціях. У вашому варіанті яка це композиція? Це поєднано трошки сучасності. Вона не така, як всі. Я взагалі люблю що створювати, щоб не було на когось подібне. Кожна людина – це особистість, і треба, ну, пропагувати і розвиватися. Тобто вчитися на чомусь іншому і щось додати. І ми зробили так, чуть-чуть воно не є повністю. Ми всі, отакі, знаєте, ті канони ми зберегли в аранжуванні, але все одно додали трошки сучасності там в аранжуванні, чуть-чуть. Ну, ви почуєте, я надіюсь, що вам сподобається ця арія «Аве Марія», це Качині «Аве Марія». Дивимось. Thank you.
Дякуємо за таку чудову інтерпретацію. Вона сподобалася всім. Нагадаю, 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтесь до розмови, ставте свої запитання, якщо вони у вас з'являться. Ну і повертаючись, є у вас тут студентка теж поруч. Я розумію, що репертуар у студентів теж обширний, але не оминаєте теж такі класичні і духовні пісні. Ну, у нас в академії не тільки оперних співаків готують, а також і камерних. І то вони мають проходити і те, і друге, а вже в житті відповідно від голосу, де вони вже себе більш проявляють. Сьогодні ми будемо представляти камерну музику. Я ж знову ж таки кажу, що це не кожному дано заспівати і відчути це все. Це настільки треба передати і віддатися повністю цій музиці, що теж дехто стоїть і може просто з помилка. Має голос, все співає, а не чіпляє, знаєте, от не чіпляє. А деколи стане так акуратно заспіває, так, ну, аж таке враження, що ти злітаєш від того звуку. Оце дуже. Ну, тому ми багато працюємо над репертуаром. Дуже цікаво, коли ми щось знаходимо, що ще не виконувалося. От, взагалі ми маємо зараз з Марічкою, ми зробили цілу таку програму духовної музики. Вона любить це і їй це пасує, можна так сказати, по-простому. От, і ми сьогодні представимо, напевне, декілька творів, бо всій репертуар не можемо, цілий концерт буде, але декілька ми сьогодні представимо. Маємо можливість з тобою сьогодні ближче познайомитись. Дякую, що прийшла до нас. Розкажи, чому вирішила співати, як дійшла вже до такого класичного репертуару, тому що, розумію, його набагато складніше осилити, осмислити і прожити. Взагалі, ця ідея навчання співу, саме вокалу, виникла ще у самому дитинстві. Не знаю, у мене ні родичів, ні знайомих таких видатних співаків не було, але ось якесь бажання таке навчитись співати, а пізніше вже й професійно співати, зароджувалось в дитинстві. Ну так поступово музична школа, навчання співу, потім училище, ось, хоча диригентський факультет був, але все ж таки те бажання навчитись сольно співати не покидає донині. Тобто, то така справа, що можна навчитись все життя і з кожним днем щось відкривати та відкривати для себе. Я бачу просто по тенденціям, от молодь дуже чомусь рветься все ж таки до естради, до більш такого легкого жанру, а тут є складніша музика. Тебе теж тягнуло, чи все ж таки от в тебе було ціленаправлено класичний вокал, така музика? І все ж таки класична музика. Ну, певно, через те, що в якійсь мірі має відношення до духовності нашої. Ось, тато священник, тому я з дитинства ходила до церкви на богослужіння. Тобто вже якась частина світогляду вже була закладена. Так. Тому і на такі естрадні пісні, так, я слухаю і естраду інколи, також я не можу сказати, що то тільки класична музика в моєму житті. Але все ж таки акцент мій особистий на класичну музику, саме на духовну. А звідки родом? Я з Вінниці. Я так розумію, тому що в кожній області якась своя певна специфіка виконання і навіть підходу до служби, різні мелодії. Відчуваєш різницю? Ну, тобто, так, є різниця. Кожен по-своєму, якийсь такий певний колорит має. Є. Який тобі зараз ближче? Тому що я розумію, що вже і в Львові вчишся, відповідно, у Львові ходиш до храму. Чи вони різні, чи близькі? Знаєте, в духовній музиці вони все ж таки є певні основи, які по всій Україні поширюються. Але кожна частина України по-своєму це трішки трактує. Ну, я і свого не забуваю, так би мовити, і не цураюсь того, до чого зараз дійшла. Тобто в іншій вже атмосфері перебуваю. Тобто не можу сказати, що щось більше подобається, менше, воно одне ціле, так мовити, складає. Дуже хочеться з тобою познайомитися в музичному ключі. З чого розпочнемо? Що це буде за твір? Я хочу розпочати з твору «Під твою милість». Це твір сучасного композитора 21 століття Ігоря Соневицького. Він написав духовні твори, я зроблю акцент на тому. Літургія у нього є панахида. Та цикл «Канті спіритуалі», що означає саме духовні пісні. І ось одна із тих духовних пісень – це «Під твою милість». Ну, взагалі, ми, певно, вже чули не раз цю молитву. Це звертання до Богородиці, де ми звертаємося завжди, чи нам добре, чи нам погано. Ми завжди хочемо або подякувати, або звернутися до Господа, до Богородиці, так, щоб вона нас захистила, а особливо в теперішній час –
Тобто дуже актуальний час. Прошу. Дякуємо. Це була Марія Ковтонюк. Прошу, повертайся до нас, ще поспілкуємося. Дуже гарний твір, дуже цікавий композитор. І, власне, розумію, що композиторів є чимало. Але коли обираєте певний репертуар, відповідно, за якимись певно критеріями вибудовуєте програму? Ну, в першу чергу, я дивлюся, щоб подобався твір дитині. Крім цього, має бути відповідно по діапазону. І чи поможе цей твір її далі навчитись чомусь. Я не вибираю так, от, ну, можна взяти Амеріту, а може там то Амерію. Тобто ви кожного разу ставите вищу і вищу планку? Я деколи, я довго підбираю їм, не раз, там вже є, я кажу, діти, значить, я їм кажу, послухайте, оце і це подивіться. Вони мені кажуть, то ми будемо, то ми хочемо, то ми не хочемо. Тоді ми ставимо, слухаємо. Я слухаю по голосу, по тембральному, як чи підходить йому. Ну, приблизно я вже бачу, що воно має бути, але, звичайно, всі живі люди. І я вже дивлюсь, ага, значить, ця тональність, цей твір, як вона ще це передасть, як вона це відчує. Бо коли студенти, чи люба людина, яка співає, просто, от, бо треба для галочки заспівати, вона не буде, вона не донесеться. От, тому я підбираю, дуже ми то вибираємо дуже багато. Скільки ми репертуару перебрали з Марією, вона мені приносила, я дивилась, а це ще за скоро, це ще це, чи почекаємо, це дуже добре. Але це приємно, це, що приносила, це вже. Так, ну у нас то завжди, я їм даю можливість, я, напевне, роблю, може, помилку, може, треба більше бути настирливою, от так і не інакше. Ну я хочу, щоб вони утримували від співу задоволення. Тобто і вмикалися, зрештою. Так, і співпрацею зі мною. Має бути, не має бути от викладач. Я розумію, я є строга. Але в нас повинно бути такі від те, що і їй подобалось, і мені. Тому що коли починаєш, от я сказав, я тобі дала твір, і все. Замикається до тебе. Розумієте, ну звичайно, вони це зроблять для мене. Але результату буде мало. Мені треба 100% результату, щоб це пішло на позитив.
Ну і зрозуміло, що ж потрібно враховувати і вимоги програми, окрім того, це, і вимоги часу, тому що, звичайно, не будете навесні співати колядки, але в всякому разі вони теж мають бути в репертуарі. Тобто тут ще нюанси. Ну і враховувати, скільки потрібно часу для того чи іншого опанування. Тому що можна взяти... То вже настільки механічно, що це вже навіть не обговорюється. Ми це знаємо, що так має бути. А вже щодо репертуару, то вже більше. Тобто, фактично, з зими готуєтеся до Великодня? Буває по-різному. Я взагалі такий викладач, що я люблю дати на рік наперед багато творів. І працювати, потім відкласти, не знають, відкладається. Ми працюємо, потім повертаємося. Перше вже по-інакшому. Деколи ще... Визріває, так? Так. Це дуже добре, коли період відстоєння є. Воно більше дає позитиву. Бо це все така шарманка, бігом, не приводить до доброго. Має десь зупинитися, подумати. І навіть якщо твір добре зроблений, і ми відкладаємо, він трошки, і не співаємо його, вертаючись, він зовсім по-інакшому звучить. Тобто він фіксує, оце обов'язково має бути фіксація, навіть вивчення нового твору, тому що не встигає організм, думка, відчуття, голос, м'язи засвоїти це все. Вони просто, треба період за засвоєння дати. А то бігом-бігом, тут не встигли, і тоді нічого немає. Зміть, має бути все на все на свій час. Так, зараз у нас час подивитися відео роботу. Thank you.
послухали ми композицію, і знаєте, навіть от з вчорашнього ефіру ми говорили про органну музику, так, про звучання, і мені дуже сподобалося, композитор розповідав, як він писав твір і наскільки він це проживав. Тобто кожна нотка – це було певне його відображення тої чи іншої історії. Я розумію, що так само в будь-якому творі це є полотно, яке наповнюєш власними емоціями, історією, і яку вже проживаєш по-своєму. Тому що ноти, вони без того вдихання емоцій, вони просто застиглі камінчики, які потрібно оживляти. Як підходите в тому плані до роботи? Тому що розумію, що копаєте історію, шукаєте і про століття, і про автора, і про написання того чи іншого твору, впевнено. Тобто такий шлейф він є. Так, то дійсно потрібно перед тим, як виконувати твір, глибоко дізнатись про його автора, про композитора в даному випадку, про сам текст. Якщо це іноземна мова, потрібно перекласти детально текст, тому що є таке часто, що співається. Так, співаємо, але не знаємо про що. Тобто... Ну, у нас така вимога. Я так себе на уроках вимагаю, що вони навіть собі підписують, щоб кожне слово вони знали, про що подати, тому що іноземна мова інакше. Чому я люблю найбільше на своїй мові співати? Тому що це моє рідне. І передаєш це все. А ще хочу сказати, мені пощастило дуже свій час з Ігорем Синовицьким працювати. Він приїхав у Львів, і товариш добрий моїй Тамарі Сфоні Дідик, він був в гостях, і Тамара Сфоні мене представила як студентку свою. І він мені подарував свою книгу, підписав, і каже, я би хотів попрацювати. І під твою милість він зі мною робив цей твір, я також його співаю. Дуже хотів, щоб я виконала заспів. Ну, вже моя учениця, попередньо ми були з Галею, вона співала. Він каже, мало хто вміє передати. От я мала за щастя, що от коли він, от як він хоче виконати, щоб його твір виконав, він вимагав від мене. І в нас такий, знаєте, творчий тандем відбувся. А зараз ці твори я передаю своїм студентам. Що хочу сказати, дуже добре вокально вони звучать і добре ставити голос. Дуже є це все цікаво. Ну, кажу, що, на жаль, не всі композитори могли в той час, коли ти можеш з ним попрацювати, це за велике щастя. Також в мене є концертмейстер, вона на народній кафедрі, я ще маю така, є пані Лариса Лещук, вона теж була, вона також композитор. Теж твори ми виконуємо, її і студенти. І от це цікаво, коли вона дивиться, навіть каже, а я б тут щось змінила, тому що от тій дитині так гарно от підходить. І вона навіть деколи змінює музику, і виходить ще краще. Тому що композитор сам. Так, вона сама, і це дуже за щастя. Ну, на жаль, ми маємо вже багато пласт, великий пласт інших композиторів. Так, в мене є так, ми вже вибрали програму, значить, кожен має подивитися, про що, як створений, відчути це все. І тоді вже працюємо над творами. Спочатку над музичним текстом, потім над фразами. Ну, це велике, то вже не будемо говорити в ефірі, це дуже велика праця. Ну, це колосальна робота, яка триває якщо не один день. Якщо так підходите, знаєте, не так, всі думають, поставили ноти і заспівали. Розумієте, треба працювати над тембром, над кожним, над фразою. Фраза має початок, закінчення, має бути краска, фарба, верніше, кожної фрази. Це треба видобувати, це все треба відпрацьовувати, думати, відчувати, якщо це має бути. Ну, це мені багато передалося від моєї викладачки. Тобто, я вже передаю їм, ну, що сама здобула, що ще було передано. Тобто, йде постійно передача цієї інформації. Але ще, мені здається, найкраще, де можна почути, от виконання, ставлення, усвідомлення – це на конкурсах, коли дають одну і ту саму програму виконати різним виконавцям. І тут не тільки по тембральності мова йде, не тільки по діапазону, а от, власне, по прожиттю, по манері виконання. Тобто, тут відчувається і технічна сторона, бо це є база, на який будується музикування будь-яке. Без нього ти далеко не допливеш, навіть яке би добре чуття в тебе не було. Але тут, окрім душі, відчувається і той базис, який в тебе заклали. Так, і професійність, все. І, ну, в першу чергу подача. Але я знову ж таки наголошу, що журі різне буває, де ж людина сидить з хорошим настроєм і не теж все розуміє. Відчуває по-іншому цей твір. О, я б так заспів. Тобто, вже то дуже складно теж всім догодити. Тому я завжди кажу, ну, ні, моє, не співайте для журі, співайте для людей. Співайте для Бога. Розмовляйте з Богом.
От. А все в житті воно стане, ну, все одно постане на свої колективи. Ну, звичайно, хочеться, ну, тоді більш можна побачити, хто краще це все подає. Ну, знову ж таки, вертаюся, кому що сподобається. Ну, і що кому підходить і ближче? Нам тут... подобається те, що ближче до нас. Це вже закон перелогу. Маємо можливість послухати ще в твоєму виконанні, Марія, композицію, що це буде, що подорожче? Так, це буде, знову ж таки, твір Ігоря Синовицького «Страдальна мати». То є кант, церковна пісня. Вона не є молитвою, але все ж таки по змісту не втрачає тої духовності, тієї сакральності. «Страждальна мати», тобто зміст про ті страждання Ісуса Христа, як мати Його Богородиця оплакує, як вона за ним тугу несе. І навіть такий твір інколи буває, що текст має більше якогось такого змісту, а мелодія менше. Але в даному етапі, випадку, якщо ми зіграємо окремо фортепіану партію, ми відчуємо все ж таки той настрій, той настрій, страждальний настрій. І так само, якщо ми прочитаємо окремо слова, то також буде досить, ну, емоційно. І коли вони разом, то дуже... Квінтесенція потужна. Прошу. Thank you.
Дякую, Марія. Марія Ковтонюк виконувала нам ще один з творів. Ну і, власне, хотіла ще поговорити. Ви викладаєте вже не один рік, то вже є. Ну і вчилися, зрештою, тобто це вже чимало років. Цікаво про тенденції. Я впевнена, що все ж таки вподобання стосовно композиторів і творів, вони все ж таки змінюються. Є, звичайно, певна база, на якій базується навчання, але, зрештою, хтось додається, щось для себе відкриваєте. Так, звичайно, треба йти вперед. Сучасністю. Багато нового в нас є твори, які тільки тепер написано. Я знайомлюся, нещодавно була на конкурсі, познайомилася з іншим композитором, який подарував мені книжку, а там якась є Аве Марія. Я думаю, обов'язково візьмемо знову репертуар. Тобто основа основою, звичайно, ті твори, які є основні, але багато є людей, які пишуть духовну музику дуже гарно, але маловідомі. І тому я мої моті завжди пропагувати, особливо це є свої українські композитори, щоб більше знали про них. І знову ж таки дати можливість цьому твору жити і знову ж таки розмовляти цим твором з Богом. А чи могли би назвати хоча б декілька? Тих, що для себе відкрили, і такі, що вже ось десятиліттями завжди поруч? Ну, духовні твори багато також. Лариса Лещук пише. В нас... Ще страдальна ми брали. Соновицький так, є, а ще Козаренко. Так, він сучасник, молодий композитор. От, ну, багато ще є. Кого ще такого можна назвати? Тобто, це є знайомство десь випадкове, чи це більше на конкурсах, чи то студенти буває щось по-різному. Приносять? Як зазвичай? Студенти щось приносять, десь почули. Десь в інтернеті щось почуєш нове. От, ну, тобто, завжди з якоїсь інформації ми отримуємо. Людина, якщо хоче чогось, вона завжди знайде. Бажання головне. Марія, а ти що слухаєш? Я розумію, що інтернет, є доступ, є друзі, впевнена, по всьому світі, тому що класична музика, вона так само об'єднує вокалістів і студентів, тим паче, якщо є якісь конкурси, фестивалі, там в будь-якому разі є знайомство з чимось новим цікавим. Що для себе за останні півроку відкрили? Таких поки що творів. Це класичні твори, але у виконанні сучасних виконавців. Тобто є з чим порівняти, є еталони якісь певні вокалістів, а є сучасні. А з еталонів хто? Ну, з еталонів. Напевно, що ну, в мене більше так тенор, то це Павароті, наприклад. Угу. Ось. Тобто кожен все ж таки так. Шукає щось у своєму ключі. Звичайно, так. Але щодо творів, я вам хочу сказати, що ми коли почали, вирішили співати оце духовну музику, ми скільки знайшли Аве Марії. І так цікаво, і у нас взагалі мрія, ну моя мрія, щоб зібрати всі ці твори і зробити такий концерт. Можливо, би більше студентів. У нас просто студенти трошки похворіли, на сьогодні більше мало бути. Ну, але, на жаль, погода і так склалося. Ну, але, нічого... але на щастя, в нас є так, відеозаписи, так. І ми маємо можливість їх переглянути, що я зараз пропоную зробити. Тайну твоїм ворогам
Ці пісні і зрештою усвідомлюємо, що ще трішки і вже настане найсвітліше свято, так. Великдень, всі в очікуванні, всі зрештою в тій підготовці духовній, тому що кожна така пісня, кожне пережиття, ця підготовка, вона все більше і більше додає такого внутрішнього стержня, так. Що вже ось-ось вже чекаємо, там чекаємо таке відчуття такого, хоча в скорботі ми чекаємо та страсний тиждень, багато думок, багато переосмислення йде, але все одно чекаємо цього великого свята. Ну і дуже хочеться ще поговорити і про приємне, про приємні клопоти, які кожна господиня вдома готується по-своєму. Так розумієш, що в кожної є певні свої традиції, певні свої звичаї. Ну але в творчих людей зазвичай часу дуже мало, тому що чимало концертів, чимало виступів в ці тижні, кожен по-своєму готується. Як у вас це відбувається? Це концерти чи домашні клопоти? Все в комплексі. У мене завжди в комплексі, я ніколи не відмовляю, якщо мене запрошують, просять де заспівати. Навіть і в церкві часом мені треба, то я такі справи, звичайно, все відкладаю. Звичайно, печеться Пасха, це передано мені від моєї мами. Моя мама дуже смачно пекла Пасху. Там... І вас навчила? Так, так, я біля неї завжди була, їх хвости, ми завжди разом, ми все разом робили. Звичайно... А коли? В четвер чи в суботу? В чистий четвер. І завжди в чистий четвер, ну це звичайно традиція. Ну, перед тим, звичайно, ми йдемо до сповіді, там за пару днів, я люблю так за тиждень, щоб це, ну як вже складається в житті, потім молитва, потім свячена водичка, і тоді вже починається процес приготування. То вранці, під вечір? Ну, так, є певні канони як тут же як виходить? Ну, має бути тихенько в хаті, має бути, нічого не має десь ніякого перетягу бути. Ну так говорять, в традиції були, я так того дотримуюсь. Ну а вже на саму Пасху я взагалі дуже люблю накривати стіл, прикрашати це все. У мене завжди гарно прикрашені страви, щось завжди придумую, якісь нові рецепти. А Пасху кожного разу по-різному, чи то все ж таки є певний канон, як вона має виглядати? Оформляю я по-різному, але печу та сама в мене, той рецепт завжди, який мама моя. Тому що є такі з виплетенням, такими цікавими, як ви це робите? Ну, то вже як в мене, я більш попростіше, якісь там квіточки, якісь там пташки, щось таке. Але ну, оформлення є, так, тому люблю. Що є різні. Є хоча мій чоловік не дуже любить оформлення, ну моє їсть, але каже, що понакладали, ліпше має бути чиста Пасха, все. І обов'язково має бути родзинки. Що вони туди є бурчить, що він що там вже понапхали. Вам треба декілька. Так, бо він як чиїсь їсть, там, ну, там якась м'ята, ще щось. Він любить чисто, щоб була така от, традиційна колишня Пасха, колись пекли. Бо зараз і цукати додають, колись того ж так не додавали, бо в ізюмі все, а то і без ізюму було ще ті часи. От, і тому він так любить більш класично. Ну, у нас перед Пасхи це... Святок. Я ще помічаю, це ще між собою в газдині до кошика має бути вишите. А, ну то само собою. Ну я, на жаль, не вишиваю. Ну, кажу, от тут мені дві ліві руки. Не вмію вишивати. Якось може треба було в'язати, вміла все. То мені завжди хтось подарує, завжди в мене кожен раз кожного року нова ця прикраса є на рушничок новий, тому що з кожним роком це ну, має бути так. Мене мама вчила кожну інша. Ну, бажано вишити. Ну, як на мене ще кума є, яка мені щось вишиє, ще хтось коліжанки. Тобто, в мене нема з цим проблем. Ну і цікаво, як на Вінниччині відбувається підготовка, тим паче в родині священники, це і теж певні такі свої певні канони, домашні особливі. Ну так, але щоб сказати, що є якась різниця, то що Руслана Йоспіна розповіла, то ні, такої її немає. Я маю на увазі, що ти теж долучаєшся, приїжджаєш додому швидше, так, аби допомогти також мамі. Того року вперше сама вже пекла Пасху, а мені дуже сподобалось і хочу також цього року. Надіюсь, що вийде. А того року вдалося. Тобто, так, а готувалася скільки? Тому що все ж таки така відповідальна місія пекти Пасху. Так, відповідально. Але з одної сторони то вийшло ніби як і спонтанно, тому що я думала, що як завжди там трішки мамі допоможу, та й все.
але ні. Тут мама передала якісь спроби, так? Мама так потихеньку вводив в курс справи, щоб потім все вміла. У нас так вийшло, що я спекла, сестра окремо і мама ще також окремо. Тобто я так розумію, кожен мав свій кошик? Так, так. Кожен мав своє. Ну я пропоную до нашого кошика додати ще одну пісню. Так, зараз хочу виконати «Аве Марію». Це є молитва, це західний відповідник до церковнослов'янської молитви «Богородице, Діво, радуйся». Шарль Каміль Сен-Санс, то є представник епохи романтизму, ось, де вже центром ставали все ж таки не щось таке зовнішнє, а як це було в епоху Відродження, а ось саме людські почуття. Тобто людина вже не зовні дивиться, як зсередини вже розглядали. Фематично. Тому і в музиці так, є вже такий рух, тобто немає ж тої статики, такої дуже багато нот таких, як кажуть, ті, що стоять. Стоячих нот менше, так. Так. Тобто більше все рухається, бути. Все в колі, все в рухові. Більше повітря так. Там. Прошу. Дякуємо за таке гарне виконання. Ну, власне, ще хочеться поговорити. У нас рубрика «Бліц» – це традиційна рубрика. Відповідно, вона теж буде стосуватися того, аби більше дізнатися цього разу вже про таку духовну сторону. У Львові дуже-дуже багато храмів і, впевнена, кожен відвідав майже всі. Але все ж таки кожній людині є таке певне відчуття, от імпонує той чи інший. Чи є такий храм, до якого ви дуже любите приходити, де от особлива для вас особисто атмосфера? У мене взагалі склалося в житті, є храм в Лисиничах. Я там брала шлюб. Коли я прийшла перший раз в цю церкву, Святої Параскеві, я так глянула, о, я б тут шлюб взяла. Через рік прийшла. От, мені там дуже подобається. Ми навіть часом маємо можливість, то чоловіком їдемо туди.
Також ми ходимо до церкви завжди Петра і Павла. От у центрі. Гарнізон нам це. Нам там дуже подобається. Така енергетика дуже приємна. Ну, мені там добре. Я себе дуже почуваю добре. Не раз голова болить, прийдеш в церкву, постоїш, просто постоїш, помолишся. Ти ж виходиш щасливо, з тебе, от, знаєте, як тягарсне, оця енергетика негатив. От, мені дуже подобається, там священники дуже такі, можна сказати, розуміючі, вміють спілкуватися, бо, ну, чоловіки не дуже люблять ходити до сповіді. Мій чоловік спокійно, прекрасно, кожен раз іде без всякого. Тобто, йому подобається там, і я кажу, біля нас церква є. Давай, може, підемо туди, бо рано вставати, ми стаємо рано, їдемо. Ж їхати? Ні, мені там. Добре, я нічого не маю. Ну так, проти. Кожен храм, він має свою енергетику. Якщо навіть от просто от, заради прогулянки зайти помолитися, кожен храм, він якийсь особливий. Наша традиція є. Кожного року, коли виносять плащаницю, ми по різних храмах. Ну, цілий день майже так ходимо. Ага, тобто п'ятниця? Так, в різні храми. Ну, немає значення, де там поближче, ну, тобто дуже багато. Але то гарно, що є можливість, тому що якщо це на різні години, то можна встигнути. Я мушу собі спланувати. Я завжди кажу, цей день для Бога. Марія, як в тебе? У мене також є храм, в який я ходжу постійно, стараюсь ходити. Тут у Львові, але ще є, ну, чули, звичайно, про Почаївську лавру. Я дуже люблю туди їздити, саме на їхнє велике свято Почаївської ікони Божої Матері. На Святу Землю. Так. Тому мені дуже там вільно і приємно знаходитись. Тобто приїжджаєш звідти, вже відразу якийсь певний період відчуваєш себе дуже легко. То хоч творити добро, як кажуть, ну, менше грішити. І переосмислюєш це все, дуже це все впливає. Ну і відчувається цей час, що би там не казали, так само, як перед Різдвом, ось так, як ти наготуєш страв на Різдво, так не повториш, так само і на Великдень, як би ти не пік потім хліб, чи то Пасху, ну вже не той смак. Тобто ці дні, вони справді дуже-дуже особливі. Їх чекаєш, і вони такі особливі. Ну ясно, що музикант без музики не може, і коли є страсний тиждень, відповідно, кожен підбирає щось класичне, чи то духовне, що ви слухаєте? Звичайно, молитви. Не раз включу якісь передачі, йде, можливо, слухаю. Аве Марії, в мене також є диск, який я також часом включаю. Тобто, звичайно, що класика. Я поки що цей тиждень відмовляюсь від слухання музики, більше, як кажуть, відтворюю її, тобто це молитви. Ну, так само є звертаннями до Бога. Так, ну, і в цей тиждень, до прикладу, у Львові, та й зрештою в всьому світі, і можна переглянути певні фільми, вистави, чи то сходити на певний тематичний вечір, чи там органної музики, чи то в філармонії послухати щось таке. А що вам ближче? Тобто, якщо б була можливість, це що б було з цих трьох варіантів? Органний зал. Все ж таки. Я дуже люблю орган послухати, і взагалі він відчувається дуже добре. Колись десь я читала в книжці, не пригадую, не можу зараз вам сказати точно, це ще в юності, що орган, в кого бронхи, от проблеми з бронхами, воно дуже добре лікує, музика. Взагалі музика лікує, а плюс ще орган, це його, ну це взагалі красота. Що ти обрала би? Фільм, виставу, це якийсь симфонічний концерт? Що ближче, органна музика? Якщо би була можливість. Духовна музика, можливо, навіть і кантата якась, чи то навіть стабат-матер. Ну, я так розумію, що то швидше би навіть був власний виступ. Тобто більше. Можливо, може, ми реалізуємо це на наступний рік. Ми планували, до речі, в стресний тиждень дати концерт. Ну, не склалося в зв'язку з тим, що багато хворіли. І ми вирішили, що все-таки цей тиждень ми присвятимо трошки інакше. Ну, бачите, так все одно склалося, нас запросили на програму. Не пройшло це все мимо. Значить, так мало. Тут ми трошки, ми всю програму не показали, бо у нас дуже багато, там до 15 творів. Угу. От. Але тобто я вже такий на повноцінний, повноформатний диск вже для запису програма готова. Ну, ще працювати багато звичайно. Треба, але ми стараємося, ми працюємо над собою. Ну і, звичайно, це субота, це неділя, тому що ну, одні святять Пасху в суботу, інші в неділю, ще інші йдуть на всюношну, тобто до ранку не сплять і разом зустрічають Воскресіння Господнє. Як у вас заведено? Ну, заведено, завжди нас було в суботу, ми швидше всіх Пасху.
Пасху святили. Ну, якось так щось неділю не виходило. Якщо ми десь в село їхали, то в неділю зранку, бо там більш так Пасхи святять. Це вже як виходить, як вже складаються всі наші справи, чи вночі. Дуже гарно вночі, мені дуже подобається. Ну, чи там зранку, то вже, ну, і звичайно, на вечерню треба йти. То вже як піде, вже час складеться, в кого як виходить. Марія. Ну, я люблю все ж таки відвідувати всенічну службу. Тобто спочатку в суботу з вечора приходиш, там 11-та година вечора приблизно треба вже бути в церкві, ага. Там вже починається читання. Вже в 12-й хресний хід, і вже потім літургія служиться, і вже приблизно о 3-й годині починає чинне свячення Пасхи. Я вам дякую, що завітали, подарували такі гарні духовні пісні, молитви. Дякую, бажаю вам гарних свят, теж нових звершень, аби все, що задумали, реалізувалося. І щоб Бог зійшов нам на Україну благодать і, що найголовніше, мир. Тому хочу цю програму завершити композицією Руслани Колини «Молитва до Богородиці». Нехай ця програма завершується молитвою за всіх. Храм твій обійняв мене, Маріє, до ніг тобі кладу свою біду. Останки не розквітлої Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословене плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.